В орденах та у вишиванках зібралися ветерани Хмельницького, аби підтримати бійців АТО. Об'єднали їх пісня і бажання допомогти військовому шпиталю. Ті гроші, які будуть зароблені, я так розумію, підуть на кошти, на будівництво ліфта. Всі ви знаєте, що вже на протязі майже року збираються кошти на будівництво ліфта для ветеранів Збройних сил, для військовослужбовців, які перебували в АТО, були поранені чи хворіли, ну а також до інших категорій громадян. Хочу вам щиро подякувати. І кому, як не вам краще розуміти, краще командування, краще розуміти тих людей, які потребують допомоги. Цей ліфт, який ми побудуємо спільними зусиллями, він є потрібний, він буде потрібний. Чому? Тому що надасть змогу чи тим, хто не може ходити, вийти на вулицю, дасть змогу підняти на другий, третій поверх хворих, які не можуть самостійно рухатись. Дякую вам. Чотири народні аматорські хорові колективи Хмельницького представили свої кращі номери. То є взірець, приклад для молодого покоління, і то велика дуже частка ненаграного, а потенційного патріотичного виховання молоді. Треба допомогти все-таки нашому шпиталю в примісті Ракове, щоб таке кінець кінців той ліфт запрацював. Це дуже нужденно. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.